7.15 в ефірі «Факти». Коротко про головне. Вітаю. У зоні АТО один український військовий загинув, ще одного поранено. Минулої доби терористи 37 разів відкривали вогонь, зокрема, із заборонених мінськими домовленостями реактивних систем «Град» і «Партизан». Також застосовують великокаліберні міномети, гранатомети, танки і БТРи. Під вогнем захисники Широкиного, Красногорівки, Гнутового, Павлополя, Авдіївки, Зайцевого. Вирують пристрасті навколо раптового звільнення президентом США Дональдом Трампом директора ФБР Джеймса Комі. Кілька сотень людей влаштували напередодні перед Білим домом акцію проти його відставки. Тим часом інформагентство Reuters, посилаючись на джерела у Конгресі, повідомило, незадовго до звільнення Комі планував розширити розслідування про втручання Росії у президентські вибори у США, зокрема, стосовно можливої змови між росіянами та керівниками президентської кампанії Трампа. Наступного вівторка, 16 травня, до України знову прибуде місія Міжнародного валютного фонду. Цього разу, щоб перевірити підготовлений українською владою законопроект про пенсійну реформу. За словами міністра соціальної політики України Андрія Реви, майже усі деталі проекту змін із представниками МВФ вже узгоджені. Тож перевірятимуть лише, як вони прописані у законопроекті. Щойно представники фонду схвалять пропоновані українськими законодавцями формулювання, документ представлять громадянам України, пообіцяв міністр. Нагадаю, раніше повідомлялося, що втілення пенсійної реформи у життя планують почати вже до кінця червня. Поліція затримала і видворила з України грузинського злодія у законі Ливана Цинцадзе на прізвисько Коста. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції. Кажуть, затриманий громадянин Грузії був коронований у 2012 році на території Греції. За даними міжнародної організації кримінальної поліції Інтерпол, Цинцадзе вже заарештовували в Греції за організацію злочинних груп, які обкрадали помешкання. Вчора ж його примусово видворили за межі України із забороною в'їзду на територію нашої держави строком на 3 роки. Сьогодні другий півфінал Євробачення. Змагатимуться у ньому 18 конкурсантів. Найкращих обиратимуть національні журі, глядачі країн-учасниць другого півфіналу, дві країни Великої п'ятірки – Німеччина і Франція та господарка цьогорічного конкурсу – Україна. Розпочнеться дійство о 10-й вечора. Продюсери підготували кілька сюрпризів, зокрема, спеціальний номер ведучих. Олександр Скічко гратиме на сопілці, а Володимир Остапчук – на акордеоні. Потім разом із музичним колективом J-Art заспівають фрагменти найвідоміших переможних хітів Євробачення в українському аранжуванні. В Індонезії врятували унікального орангутанга альбіноса. Місцеві тримали його у клітці. У тварини біла шерсть і блакитні очі. Після програми реабілітації примат почувається краще. Його годують фруктами та спеціальним напоєм із молока і цукром. Орангутанги на Борнео і так рідкість, а на альбіносів працівники ООН взагалі тут не натрапляли. Браконьєри ж полюють на рідкісних тварин, бо за віруваннями їхні органи мають цілющі властивості. Програвач музики, фітнес-трекер і будильник – все це в одній подушці, яку пропонують американські розробники. Подушка зроблена зі спеціальних гіпоалергенних матеріалів, які пропускають повітря. Форма вигнута або рівна. Вмонтовані світлодіоди можна запрограмувати. Вони ввімкнуться, імітуючи світанок у потрібний вам час, щоб полегшити пробудження. А ще у подушки є динаміки, тож можна слухати музику чи аудіокниги. Керування через пульт або зі смартфона зі спеціальним додатком. Постачати такі подушки почнуть з жовтня, ціна $300. Про шоу-бізнес, політику і особисте життя не пропустіть інтерв'ю зі співаком Арсеном Мірзояном. Далі у програмі «Ранок у великому місті». І наступні факти дивіться о 7.45. До зустрічі!